Українська медицина готова до проведення другого етапу реформи. Про це заявили у Комітеті Верховної Ради з питань здоров'я та страхування. Також там подякували волонтерам за допомогу в боротьбі з поширенням коронавірусу. Ми почули від головних лікарів, що і місто, і область допомагають додатково до державного фінансування, допомагають з ковідними пакетами, допомагають з закупівлею ліків, з киснем. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати вашим волонтерам одеським, бо ми вже це перевірили і побачили, що дуже багато саме одеські волонтери зробили сьогодні для оснащення киснем лікарень. У комітеті наголошують, що стан організації медичної допомоги в Одеській області значно покращився. Завдяки тим же волонтерам та закупівлям міським органам кисневих концентраторів 26% пацієнтів вже під'єднані до них. Також чиновники запевнили, що проблема нестачі тест-систем на ковід вже вирішена. В Одеському обласному лабораторному центрі, який здійснює тестування хворих на коронавірусну хворобу, наразі наявна кількість тест-систем, яка дозволить безперебійно тестувати всі зразки, які приходять в лабораторію. У нас був випадок, коли один день був перебій з поставками тест-систем. Це питання оперативно вирішено, і лабораторія за вихідні надолужить всі проблеми, які виникли з перебоєм цієї поставки. Учасники брифінгу розказали, що під час відрядження в Одеський регіон спілкувалися з різними лікарями. Всі спеціалісти запевнили, що фінансування лікарень збільшилося, завдяки чому якість та кількість послуг зросли.